Пам'ятаємо, милі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маю чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочка, завжди там вона з думками. Пишем в класі ми на тость, наше перше слово мама. Найдорожчі мамі діти, дітя мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчимось літами, вдячні мамі за турботу, і поїдемо від мами десь далеко на роботу. Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.